За 5 років гурт The Hard Keys дав більше 300 концертів, записав близько 25 треків та презентував 14 кліпів. Як нагорода – повний солдаут на 2 концертах у Києві. До ювілейного шоу готувалися півроку. Ми репетирували дуже багато, ми спеціально знімали великі зали для того, щоб звук звучав максимально круто, тому що звук на концертах – це основне для нас. За 5 років на сцені саунд The Hard Keys змінився від ліричного кіз до справжнього хард. Зараз від поп-музики майже нічого не залишилось, лише записи, а на концертах ми звучимо дуже альтернативно, навіть не роково, це більше до металу вже. Ти лише мій жіночий вокал якось він зм'якшує цю потужність. На початку шоу Юля з'являється зверху двометрової декорації, а трохи пізніше тішить натовп не лише своїм вокалом. Я граю на фортепіано, і наші хлопці теж освоїли дуже багато нових електронних інструментів. Ще один сюрприз – презентація «Антарктиди» – нової україномовної пісні в репертуарі гурту. Мені подобається писати пісні про те, що мене мучає хлопець, якого я кохаю, і що я тану, як Антарктида. Окрім нових композицій, під час концерту звучать також невідоміші хіти – «Make Up», «Stones», «Shadows of Time», «Tony Talk», «Helpless». Підспівують кумирам фани не лише з глядацької зали. Ми оголосили конкурс. Люди мали записати в інстаграм відео, як вони співають Hurricane. Прийшли десятки відео. В основному дівчата співали. І ми відслухали чесно усі ці відеороботи. Щоб заспівати з Юлею Саніною, переможець Яні Стоун спеціально прилетів із Казахстану. Після концертів у столиці The Hard Keys вирушать у всеукраїнський Perfection Tour, який завершиться на початку грудня у Львові. Ми привеземо багато світла, екрани, класний настрій.